Іван Карпенко-Карий познайомився зі своєю майбутньою дружиною Надією Тарковською завдяки театру. Він запропонував їй роль Галі із шевченківського Назара Стодолі. Музику він чув тут не вперше, але сьогодні мелодія якось особливо на нього вплинула. Іван зайшов до музичного класу і побачив дівчину, яка грала на роялі. Дівчину звали Надією. Про те, як здійснилося їхнє одруження усупереч волі батьків у документальному серіалі «Градолі». Дивіться першу частину фільму «Іван Карпенко-Карий» Тобілевич на ютуб-каналі. Підписуйтесь і не пропустіть найцікавіші історії кохання.